вишту з турмами взяти. Можна пройти крізь пустелі та кащі. Тільки без мати не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами. Усе у світі починається з мами. Мамо, настала весна, від тебе рбаза пашна, річка в долині синів'я. Мамо, настала весна, пташечка в полі співає, пісня її чарівна, сонечко вранці зустрічає. Мамо, настала весна, квітів нарвали ми з татом, там, де поляна ясна, тепер весняне є свято. Тепер дружно похлопали сьогодні. Зараз діти вам приготували подаруночки. Будь ласка, кожен своїй мамі, бабусі, щоб ніхто не залишив. Нашої. І через те ми приготуємо на свято мами. Це вже гарно. В другу неділю травня свято мами. І я думаю, що у цей день ми, звичайно, зробимо діти свято для мами, правда? Обов'язково, як же без свята, мамо. І тоді вже ми зробимо справжнє мамине свято. А сьогодні свято всіх жінок, тому дозвольте ще раз щиро вас всіх привітати, побажати вам сонця, світла в душі, великої радості. Дякую. Батьки і діти також можуть приєднатися до всіх побажати. Те, що ви сказали, і приєднуємося всіх мам бажаємо. Дітей, дівчаток, вітаємо і бажаємо всього самого найкращого. Ну і також хотіли б вам подякувати за наших дітей, за вашу ласку, за доброту материнську, за материнські відношення до наших дітей. І привітати вас святом 8 березня, святом весни, щоб вас завжди сонечко в душі світило, щоб вас не було таких похмурих днів і щоб вам приносили радість всі ті люди, які вас оточують. Де там мама? Оля. Свято буде тільки у понеділок, і ми вам бажаємо всі гарно відпочити. А сьогодні, я думаю, ви своїх дітей заведете десь на Морозово чи на цукерки загарні, на чайок, правда, дітки? Тому беріть, дітки, беріть мам своїх за ручки і до побачення на цьому.